Факультет романо-германських мов Острозької академії вже вшосте організував справжнісінький бал. Свято вишуканості, краси та грації. Свято для пошановувачів прекрасного. Приміряти вишукані вбрання, закружляти в граціозному вальсі, зрештою поринути у світ аристократії. Таку можливість мали усі, як студенти, так і викладачі академії. Як повідомляють організатори балу, серед відвідувачів існувала навіть конкуренція, щоб потрапити на бал. Така подія є унікальною в нашій академії, і кожного року всі її з нетерпінням чекають. Ну, ми почали цю традицію славно у 2006 році. Ще як ми були студентами в цій академії, традиція запозичена з Відня. Бо стало популярним на телебаченні вже згодом в Києві, це почали показувати вже якби. Ми були перші, можна так сказати. Незважаючи на те, що Олена є вже випускницею академії, разом з Віктором вони відвідують його щороку. Для них це вже є четвертим спільним балом, тому жартома можна назвати їх ветеранами. Ну, мабуть, логічно зрозуміти, якби мене це не захоплювало настільки сильно, я б сюди не поверталася. Це дуже красива подія. Таких подій, насправді, в Рівненській області і в наших всіх околицях, можу сказати чесно, майже немає. Тому всі, хто поціновують високе, красиве, просто те, що лежить до душі, не можуть проігнорувати таку подію. І тому, власне, я приїжджаю сюди щороку. Гарна музика, можна насолодитись танцем дійсно в такому чарівному місті. Ми вже вчетверте разом саме приходимо на Острозький бал. І я думаю, що це не останній раз. Музиканти камерного оркестру Рівненської філармонії розповідають, що їм приємно грати для викладачів та студентів академії. Вважають, що такі дійства дуже важливі, адже вчать молодь вишуканим манерам минулого. Під час царської Росії готували, в першу чергу, вчили танцям, хорошим манерам, етикету, що молоді люди повинні вміти танцювати вальс, вміти запросити даму на танець, відповідно, навіть і після того запросити в кіно. Заступник декана з виховної роботи факультету романо-германських мов Іванна Гаврилюк запевняє, що ця музика, атмосфера, взагалом дійство впливає на особистість студентства, формує їх світогляд. Я вважаю, що проведення таких заходів, як цей бал, є невід'ємною частиною виховної роботи на факультеті романо-германських мов. І таким чином ми долучаємося до виховної роботи в університеті взагалі. Адже що може бути краще, ніж виховання молоді в дусі Віденського балу? Своїми враженнями та настроєм діляться самі ж гості балу. Острозький Віденський бал – це є свято вишуканості, краси, яке ось я вже втретє відвідую, і щоразу він мене дивує, наповнює внутрішньо емоціями позитивними. А також бал я отримала хороші емоції, тобто всі мої очікування були виправдані. Я надзвичайно задоволена, що вже втретє відвідую цей захід. Він надзвичайно вишуканий, адже це є свято краси, елегантності, де всі можуть показати не тільки свою зовнішню красу, але й внутрішню. Ось, і я дуже сподіваюся, навіть по закінченню університету, ще не раз потрапити сюди. Юлія Мініч, Олександр Пахальчук, Острозька академія.